Сортувати сміття для колективу 9 каналу – давня звичка. Але тепер таким чином маємо можливість допомогти хворим дітям. Ми з колегами долучилися до акції благодійного фонду «Помагаєм». Для цього встановили у приміщенні телеканалу два спеціальні бокси для відпрацьованого паперу. Із 2012 року активісти благодійного фонду втілюють таку ініціативу в офісах і навчальних закладах Дніпра, а зібрані кошти йдуть на підтримку хворих дітей. За 2017 рік назбирали близько 120 тонн паперу, і це дало змогу допомогти 30 пацієнтам. В каких-то школах, да, там, в государственных учреждениях много макулатуры. И, соответственно, мы уже стараемся к ним как-то приблизиться, задружиться и собирать макулатуру вместе. Мы за то, чтобы приучить людей к сбору макулатуры и к тому, что даже вот ваша какая-то там бумажка может стать полезной и может спасти ребенка в дальнейшем. Ми вже досить давно самі збираємо папір, у нас є така чудова казкова урна. Збираємо не тільки папір, ми збираємо, підтримуємо проєкт «Батарейки, здавайтеся», також ще сортуємо, збираємо кришки від там, пляшок пластикові. Тому ми такий досить ековідповідальний канал.